В дитинстві дитина залежить від батьків. В юнацтві людина залежить від суспільства. Але доросла людина, вона несе відповідальність за свої особисті вчинки. На Дійфесті в нас є можливість послухати спікерів, які можуть надихати та давати серйозний приклад. На Дійфесті можна показати і подивитися, що таке веган-ідея в дії. Давайте зберемося разом. Я зіграю діджей-сет, та вегани-хулігани будуть частувати вас своїми фірмовими стравами. Дійфест – це місце для дії кожного особисто і місце, де можна подивитися на результат. Мир!